На честь кіборгів в аеропортах різних міст сьогодні відбулися концерти реквіями. Як вшановували героїв, бачили мої колеги. Аеропорт Бориспіль. На годиннику ще немає 9-ї ранку, а тут уже почалася пам'ятна акція. Послухати оркестр зібралося чимало людей. Більшість не очікували на таке дійство. У Борисполі грали близько 300 музикантів з оркестрів Збройних сил та Нацгвардії. Організатори кажуть, хотіли не лише вшанувати пам'ять кіборгів, а й нагадати, що війна триває досі. Ми з вами в теплі, він там є кава, там є посадка, а там хлопці 242 дні були в екстремальній ситуації, виборонили нашу країну. І вони це зробили. І відступили тільки після того, як був наказ залишити аеропорт. У Дніпрі військовий оркестр об'єднав музикантів оперативного командування «Схід», Нацгвардії та 93-ї окремої механізованої бригади. Для того, щоб наше цивільне населення пам'ятало, перш за все, полеглих героїв і шанувало тих військовослужбовців, тих воїнів, які в даний час боронять рубежі нашої держави. Військовики Дніпра обрали для виконання танок лицарів, державний гімн України та сьому симфонію Бетховена. Не потрібно ніколи забувати про наших героїв. Такі заходи необхідно проводити регулярно і щоб ніколи не забували. У Миколаєві зведений оркестр виконав 4 композиції. Ті, що найбільше відповідають сьогоденню. Марш нової української армії, молюся за сили любові, фантазії з гладіатором та мелодія для Валторни. У Запорізькому аеропорту вшанування пам'яті кіборгів розпочалося з молитви за загиблими на Донбасі. Далі – концерт «Реквієм». Грає зведений оркестр артилерістів та нацгвардійців. Серед композицій – танок лицарів Сергія Паркоф'єва. Саме його ім'я носив Донецький аеропорт. Слухачів небагато, поодинокі пасажири та персонал. Хотіли донести до хоча б одного слухача, неважливо, скільки їх. Ті пасажири повинні уйти або улетіти з тими чувствами, які ми хотіли передати, з тими емоціями і з тою пам'яттю о захисниках Донецького аеропорту. Серед тих, хто слухав виступ, були і артилеристи. На Донбасі їх прозвали невидимками, адже саме вони всі 242 дні прикривали кіборгів. Безпосередньо в тих боях я участі не брав, але також ці хвилини я згадав своїх побратимів, військовослужбовців, з якими довелося виконувати бойові завдання. І зараз, на жаль, їх вже разом з нами немає. На вшанування полеглих кіборгів лунала музика й у Львівському аеропорту. Підтримати свого чоловіка, який грає в оркестрі, із маленьким сином прийшла Ольга. Вона, як ніхто, розуміє почуття тих, хто втратив рідних у Донецькому аеропорту. Є батьки, яких діти не вернулись додому, є жінки, які втратили чоловіків, є діти, які лишились сиротом. Цих хлопців не можна забувати. Країна не забула своїх героїв, і кожне наступне покоління їх пам'ятатиме. Олена Медалюк, Гліб Гаврилов, Марина Михайловська, Христина Гашенко. Подробиці телеканал «Інтер».